Прийшов до Єрусалима. Люди його зустрічали вигуками: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє!» І встиляли його шлях пальмовим гіллям. Пальма – це символ життя на Сході. В Україні ж пальми не ростуть. І це свято пов'язують з нашою рослиною, традиційним символом життя – вербою. Це одне з 12 найбільших свят православ'я. Вашій увазі обряд «Вербна неділя» від народного аматорського фольклорного гурту «Горлиця» Розумницького сільського будинку культури. Керівник Інна Нагаївська, завідуюча будинком культури Тетяна Ловогіна.
Обряд записаний зі слів старожителя села Марії Феоктистівні Коломієць. Доню, а допоможи ну мені застелити скатертину. Це наша сімейна реліквія. Її ще прабабця наша вишивала. І передається вона від матері до доньки. Оздоблена вона квітами, щоб захищати наш дім від недобрих людей та злих очей. От ми на її застелимо наш сьогодні стіл, щоб доля наша була такою світлою, як ця скатертина. А вишиті квіти захистять наш дім від усіляких негараздів. Вишита скатертина на столі – достаток у домі, так говорить народна мудрість. Та чого ти в ті вікна виглядаєш? Ну що ж ти там не бачила, вертихістко? Та оце дивлюся, батька з церкви пішов. Уже скоро обідати треба, його ще до цієї пори немає. Ой, іде. Мамо, це до вас куми йдуть. Зустрічайте. Добрий день, куменько. З вербою святою, будьте здорові. Добрий день, куменьки, дорогесенькі. Оце йдемо з церкви та думаємо, та й зайдемо до вас у гості. Добрий день, будьте здорові, святою неділею. Добрий день, куменьки наші. Добрий день, будьте здорові. Оце, думаємо, зайдемо з церкви та перекинемося словом одним та другим. А то ж ми так давно вже з вами не бачилися через оцю роботу. А вже, кумоньки, а вже. Доброго здоров'я і вам, кумоньки. Дякуємо, що до нас зайшли. А нашого хазяїна там не бачили. Вон Оленка вже всі очі видивилась, виглядає. Та там з кумом помаленьку десь ззаді йдуть, скоро будуть. О, то вже скоро й буде, доню, ці. То будемо обідати. Ой, ти гілко вербова, на тобі зелена обнова. Ще холоднувато на дворі, а ти вже в святочному уборі. Ти вже в церкву сходила, Господу стежки встелила і до оселі повернулася освячена. Мамо, батько серпи прийшов, давай застелимо рушник з рязком та будемо ряз топтати. Ну, хай хазяїн перший топче, а ми тоді вже за ним. Топчу, топчу, раз то раз, Бог здоров'я дасть. Дай Боже, раз топтати, наступного року діждати. Я перша. Топчу, топчу, раз, раз, Бог здоров'я дасть. І мені, і вам усім. Дай Боже, раз топтати, і наступного року діждати. Топчу, топчу, ряз, ряз, Бог здоров'я дай здати. Дай Боже нам наступного року діждати, щоб ряз потопкати. Топчу, топчу, ряз, ряз, Бог здоров'я дасть. Дай Боже наступного року діждати, щоб ряз топтати. Дай Боже. Топчу, топчу, ряз, ряз, Бог здоров'я дасть і вам усім дасть. Спасибо. Топчу, топчу, раз, раз, Бог здоров'я дасть і вам усім, і нам. Дякуємо вам, дякуємо. Дякуємо. Так, зберемо. Здоровенькі були, куменьки. Доброго здоров'я. Я вчора в церкву ходив, вербу освятив, і за народним звичаєм вас всіх побів нею. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Ти торкнись, Оленьки, трішки, хай росте, як тато завбив. О, їдна дуже вискочила, глянь яка. Ай, як же. Не я б'ю, верба б'є, будь велика, як вода, і здорова, як верба. Спасибі. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Спасибі. Не я б'ю, верба б'є, будь велика, як вода, і здорова, як земля. Спасибі, куменько, спасибі. Не я б'ю, верба б'є, тоненьким прутиком з вербовим котиком вас вітаю. І вас не вітаю. А вам, дорога комася, візьміть ось цю гілочку. Як виганятимете першу на посередницьку свою корівеньку, то цією гілочкою. Вона убереже вашу корівеньку від лихого ока і всякого сказу. Дякую, куме, дякую. А ти, люба моя дружиненька, візьміть ці гілочки
І постав їх за образи. Нехай вони охороняють нашу оселю від злого ока, граду, грому і грозу. А як же? Ну, кумоньки, давайте зірвемо по кілька котиків та проковтемо, щоб нас горло не боліло. А дома свяченої верби зробіть цілющі настоянки, своє здоров'я поправляти та худобину лікувати, щоб вистачило на цілий рік. Дай Боже! Ну, здається, нікого не обділили. А з цими гілочками піду на межу та й посажу їх вздовж городу на гарний урожай і злагоду в господарстві. Іди, батьку! Дай Боже! Ну що, жіночки, відпочили. Вербою нас побили, тепер пора й додому вирушати. Так, пора й чай знати. Бувайте здорові, кумоньки, дякуємо, що завітали. Заходьте до нас на святки, то ми вас пригостимо, розговіємося всілякими смаколиками. А зараз бувайте здорові. Бувайте здорові. А ми, доню, накриваємо на стіл. Війде батько та будемо обідати. Давайте, мамо. Подавай наші мисочки. Трійця або зелені свята. Це свято зветься зішестям Святого Духа на апостолів, п'ятидесятницею або ж трійцею. Одне з найбільших 12 християнських свят, яке відзначають на 50-й день після Великодня в пам'ять про зішестя Святого Духа на апостолів і присвячується Святій Трійці – Бог Батько, Бог Син і Бог Дух Святий. Трійцю шанують ще з дохристиянських часів. Про це свідчать колядки про трьох голубів, які створили світ, веснянки про цвітницю з трьома дзвонами, троїстий знак вогню на писанках і герб Русі України – тризуб. Вважається, що саме у цей день Господь створив землю і уквічав її зеленню. Тиждень перед Трійцею називають зеленим, русальним чи кличальним тижнем. Четвер перед Трійцею – сьомий четвер після Великодня або Семик. Це русалчин або марський Великдень. У цей день русалки виходять на поля, і де вони потанцюють, там буде кращий урожай. Щоб задобрити русалок, коли склали на межі хліб або справляли у полі обід. Вашій увазі обрядова пісня «Ой рано-рано» від аматорів сцени Розумницького сільського будинку культури народного фольклорного аматорського колективу «Горлиця». Рано, ой, рано, я зійду на гору, я зійду на гору, рано. Рано, ой, рано, та вдарю в долоні, та вдарю в долоні, рано. Грудня святої Варвари Великомучениці. Раніше вірили, що дівчина, названа Варварою, обов'язково буде красунею. У цей день готують вареники з маковою начинкою.
оскільки це вже час Пилипівського посту. Дівчата збиралися на вечорниці і ворожать на хлопців. В народі говорять, Варвара ніч увірвала, а день приточила. Або ще, який день на Варварі, такий і на Сави. Обряд Варвари відтворить аматорський народний фольклорний колектив «Горлиця» села Розумниця. Ой, ти ніченько, чужаю ніченько, зайти на вечорниці. А де ж ваші ключі? Добрий вечір, кумоньки! Добрий вечір, дівчатонька! А ключі на горищі всі, щоб повиходили заміж усі. Ой, правда, правда. Де це ви так забарилися? Заходьте, заходьте ласкаво, просимо та вас. Біля наших воріти, та біля наших сьогодні ж Варвари, а за легендою, свята Варвара була мудрою вишивальницею. Вишила самому Ісусові Христові рушники. Отже, сьогодні дівчата починали мережити собі весільні рушники. Любі мої, задивилася я на вас таких гарних, та й згадала оце повір'я про дівочу косу. З давніх давен, коли в хаті підростала дівчина, мати доглядала за її косами, розчісувала, мила в пахучих травах, заплітала стрічки. Про дівчину судилося за її косами, казали, яка коса, така й краса. Ой, а моя бабуся ось що розказувала, якщо сниться вітер, то це любов буде. Я інколи, лягаючи спати, все думаю, щоб мені вітер приснився. Дівчата, давайте поворожимо, адже за легендою свята Варвара, вишиваючи довгими зимовими вечорами, також ворожила. Дівчата, будемо на кілки рахувати, це робиться із заплющеними очима. Ну, котра буде першою ворожені прив'я? Ну, давай! Давай, давай, сідай. Ага. Удівець. Опа. Ага. Молодець. Удівець. Ага. Молодець. О, кілок високий. Та ще куріч судженим буде високим. Та ще й багатий. Дівчата, це таке, чи дівець, чи молодець, аби був кілочок високий, гладенький, щоб у вас був судженим, гарненьким та добреньким. Ну, давайте. Купа-купа, крінеченьку, неділеньку дві, ви поза дівчинонько, людям не собі. Дівчину ж мало любив, дівчину.
любиш та йдеш нараз, ой, жаль, жаль. А вже стоїть кришниченьки, орли воду п'ють, а вже стоїть дівчиночку, то ж я поведусь. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя не буде. Ой, жаль, жаль, не ж помало любив дівчину, ж мало любив дівчину, ж мало любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль. Дівчата, ще до нас хтось у гості йде! Добрий вечір, дівчата! Добрий вечір! А який це спіс приніс? Та це хотіла дізнатися, чи великаники? Великаники готові. Помирають з ножа? Хто помер? З вареників? Та ні, хлопці. Пустіть нас до хати погорітися та ваших вареників скуштувати. Чесному колоботству і наша хата навстіж. Хоч не знаємо ми, звідки ви, з півночі чи з півдня до нас завітали, чи тутешні. Але просимо вас, проходьте, сідайте, сідайте, да разом з дівчатами гарну пісню заспівайте. Як згадаю ті часи, то ніби вчора це було. Коли у батька підростав син, він гордився ним. А парубки, які були, роботящі, гарні, уміли сіяти і косити, і землю обробляти, і дівчат не ображати. Батьків любили, шанували, старших поважали. Ой, та що це я вкинувся в спогади? Давайте краще, зніміть з мене смуток, да розвеселіть моє серце. На вигоні хлопці гуляють, на вигоні хлопці гуляють, стояла мала дівка вимагала, стояла мала дівка вимагала, дівчина. Люблю, люблю, грею.